В будинку культури зібралось 45 людей. Ольга прийшла з питаннями щодо свого чоловіка, який півтора роки перебуває в полоні. Дійшли в побратима, він знаходиться на болотах в Росії, Мордовія, колонія сурового режиму номер 10. Там нелюдські умови, по 16 годин їх заставляють стоять, знущаються дуже, харчування дуже погане, лікування майже нема. Процес обміну полоненими не має юридичного підґрунтя, говорить юрист Південного регіонального центру, що опікується питаннями полонених, Вадим Жепало. Щоб визначити статус, місце знаходження бійця, необхідно скоординувати дії кількох правоохоронних та профільних структур. Чоловік розповідає, з якими питаннями зазвичай приходять люди на подібних зустрічах. Уточнити інформацію щодо місцезнаходження військовослужбовця, з'ясувати, яким чином здійснюються механізми саме обміну, яким чином поновити право людини на грошове забезпечення у разі потрапляння військовослужбовця в полон і забезпечення соціальних прав родини військовослужбовця. Також внесення інформації до реєстру військовополонених, яку потім використовуватимуть для обміну тощо. Людям роздали анкети. Ми надаємо родинам для первинного збіру інформації анкету для заповнення, яку надалі ми будемо вносити в реєстр та особисто вже проводити консультацію з кожною родиною та надавати вже персональну інформацію і консультацію кожній родині. Спікери брали слово та відповідали на питання по черзі. Серед присутніх були і сім'ї діючих військових. Ці рідні можуть до нас звернутися, отримати свою консультацію в тому, що вони повинні знати, який номер телефону, яке повинно бути в них сповіщення від їхніх рідних. На зустрічі заповнили 20 анкет. Інформаційні буклети та плакати роздали представникам районної влади, щоб вони розповсюдили їх по громадах. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.